Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогоднішній випуск на часі, адже говоримо про психоемоційне здоров'я, про ознаки, про збереження, поради, як, власне, справитися самотужки і коли має бути той дзвіночок звертатися до лікарів. Саме про це спілкуємося з лікарем, неврологом, психотерапевтом Михайлом Оросом. Вітаю. Добрий день. Власне, почнемо з того, що ж таке психоемоційне здоров'я? Як його визначають лікарі? Так, ну, щоб доступно було простими словами. Взагалі, якщо переводити, да, будь-яке слово треба дивитися в корінь, що воно означає. Якщо ми переводимо психо, то це душа. З грецької перевод психо. Емоції, в принципі, ну, перевод емоцій, переклад слова емоції з латині на сьогоднішній день це є емоція, тобто це елемент настрою. І якщо ми говоримо про розлади, які виникають у людей різних, то в англійській літературі, англомовній літературі, є таке розуміння mood disorders, розлади настрою. Точніше, це розлади емоцій, розлади нашого настрою душі. Насправді, всі люди сприймають світ так, як вони відчувають всередині. Ви знаєте, був такий дуже чудовий фільм, який показував, наскільки психіка, емоції важливу роль відіграють, наскільки не відіграє роль реальність, яка є навколо нас. Для когось зелене плаття – це всього-навсього зелене плаття. А для когось з ним пов'язані якісь свої емоції, переживання, хтось його любить, а хтось його ненавидить. До когось ви заходите в цьому платті, і він просто йому стає добре на душі. А хтось згадує якісь дуже неприємні речі, і йому зразу піднімається артеріальний тиск. Тому я би перефразував життя, фразу про життя одного вченого, що життя є не те, що ми пам'ятаємо, як казав один з великих вчених, а життя то є, що як ми це сприймаємо. І в час війни дуже важливе сприйняття того, що є навколо нас. Тому що від нашого сприйняття, в принципі, відіграє роль, як ми на це реагуємо. Як ми хочемо жити чи не хочемо жити, боїмося чи не боїмося, любимо, ненавидимо, будемо здорові чи будемо хворіти. Оце є психоемоційне здоров'я, тобто це є наш настрій на завтрашній день. Це наше перебування тепер. Оскоріше всього, це є, якщо так простими словами пояснити, наскільки ми можемо тепер відчути хоча б якийсь елемент задоволення. Оце є рівень психоемоційного здоров'я, рівень наших емоцій. Я би так сформулював своїми простими словами. Наскільки сьогодні у воєнний час, коли військові особливо, люди, які бачили жахіття війни і пережили такі події значні, і навіть ті люди, які в мирних регіонах, все рівно вони переживають це все, ці події пропускають через себе. Наскільки зараз це актуально і важливо стоїть питання збереження здоров'я? Тепер стоїть питання, тепер пов'язується медична складова з політично-соціальною складовою. Взагалі питання здоров'я – це фізичне, соціальне, духовне благополуччя. Тобто це є комплексне розуміння. А якщо дивитися на людей, якщо ми дивимося на те, що як ми влаштовані, то і в мирний, і в воєнний час ми влаштовані дуже просто. Ми користуємося всього-навсього двома інстинктами. Інстинктом самопродовження – інстинктом самозбереження. У воєнний час ці інстинкти загострюються. І від того рівня, на якому рівні були наші психоемоційні складові, на якому рівні було то, що Фрейда називається суперего, тобто на якому рівні було наше навчання, переконання, віра, патріотизм, тобто то, що ми віримо, від того залежить, наскільки ми на ці інстинкти впливаємо. В воєнний час вони загострюються, тому що появляється явище більш швидкої невизначеності. Всі люди, ми всі боїмося з вами невизначеності. От якщо говорити про тривогу, як основний елемент еволюційного досягнення, який має бути у всіх людей, от у вас може бути тривога, от ви йдете здавати аналізи, або ви йдете по вулиці, і вас ганяють поряд з вами автомобілі. У вас виникає тривога, щоб вас випадково не збив, він не вискочив на тротуар і так далі. Це нормальне явище?
Абсолютно. Нормально. А тепер стоїть питання. В мирний час вас машина може збити? Може. Може. Тобто ви кожен раз, коли дете пужуду, ви маєте невизначеність? Чи ви вернеться додому, чи не вернеться додому? Ну ви чомусь ходите по Ужгороду і, в принципі, про це не задумовуєтеся. У воєнний стан ця невизначеність збільшується. Що таке тривога? Тривога має чітко математичну формулу. Тривога дорівнює. Якщо ми робимо риску ділення, зверху реальна небезпека помножена на її наслідки, знизу можливість наша опертися цій небезпеці помножена на допомогу з боку. Якщо одиниця, тобто одно рівне іншому, то ми живемо в нірвані, як даосський монах. Якщо воно більше одиниці, то ми в тривозі, тому що у нас більше небезпека, чим ми можемо вирішити питання. Якщо воно менше одиниці, то ми живемо в ейфорії. Ми знаємо, що ми практично, можна сказати, нам все рівно. Воєнний стан приводить до того, що небезпеки, які навколо нас, вони набагато більші, чим наша уява опертися. Якщо ви дивитеся на ленту новин, то ви бачите, що вчора в Кременчузі розбили супермаркет. Нормальна людина уявляє себе в супермаркеті в Ужгороді і думає, а випадково ракета не туди полетить. Що ви можете зробити? Ви зразу аналізуєте, що не ходити по супермаркетах. Тому виникає зразу збільшення рівня тривоги. Знаєте, дуже важливо в цій війні не тільки війна, а поняття інформаційної війни. Тому, коли ви паралельно дивитеся рекламу ЗСУ, як наші бомблять, знищують ворога, у вас внизу в знаменнику появляється допомога з боку. І ви вже множите, о, допомога з боку. Ці хлопці не дадуть нас ракету полетіти в Закарпаття, це класно. Вам стає спокійніше. Тобто, насправді, ви не знаєте ні перше, наскільки воно реально, ні друге, наскільки воно реально. Це просто гра вашої уяви. Але від гри цієї уяви є, або ви тривожні, і ви переживаєте, і ви не можете сконцентруватися на роботі, ви дивитеся смс-ки, пишете близьким, ну чи живі, чи нормально все, і вам, грубо кажучи, по барабану, яка у вас робота тепер, бо зараз може бути кінець, або ви спокійні, ви робите свою роботу, отримуєте максимум задоволення, максимум ефективності і живете тепер максимально, що ви можете жити. Оце просто від того, як ви собі уявили процес, не знаючи жодних реалій. Реалії можуть або підтвердити ваші страхи і зафіксувати їх, зробити в вашій пам'яті небезпеку, або заблокувати страхи, сказати, що справді такого немає. Оце, в принципі, наша гра. Якщо говорити про нашу пам'ять, то наша пам'ять взагалі, от чому розвивається посттравматичний стресовий розлад? Да? Такий складний діагноз-термін, але, щоб пояснити його, це психічний розлад, який розвивається після перенесеної катастрофи. Він залежить від сили катастрофи, від емоційного внеску, від тривалості катастрофи. І от виникає ситуація, що в нашій пам'яті зберігаються деякі фрагменти. От ви, якщо берете свою пам'ять, ви пережили в житті певні неприємні речі. І ви навіть інколи трогати ті речі, з які були пов'язані з якимись критичними неприємними подіями, не хочете. 100%. Ви не хочете йти в ті міста, де то було. Бо це заставляє вас знову це пережити. Ви тоді були безпорадні. Ви не знали, що робити. Це для вас катастрофа. І оця пам'ять зберігає дуже-дуже маленький відрізок. Для прикладу, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, от уявіться, що приходить солдат із Сходу. Або приходить тимчасово переміщена особа. От мій друг приїжджав з Миколаєва, і він поселився в квартирі моїх друзів, а там стара газова колонка. І коли хтось включає руки помити в сусідньому будинок, поділений на дві частини, то вона включається, ну і шумить газ. Він спить, він втомлений, він їхав з Миколаєва довго. Включається колонка, він схапується, кричить там «Аня, Оля!», кидається на землю і далі говорить «Я тут». Чому він це робить? Тому що він реально пережив
реальний обстріл, де він бачив, що цей обстріл є небезпечний. У його голові, у миндалевидному тілі, таке утворення головного мозку, оцей шум зафіксувався як дуже небезпечний. І він, в принципі, це корисно, тому що він спасе і Аню, і Олю, і себе, тому що він накриє, і вже осколки ракети їх не уб'ють. Еволюційно це правильно, логічно. От ви йдете по вулиці, на вас сигналить машина, що ви будете робити? Зразу реакція є. Чи зупиняюся, чи оглядаюся. А може вам просто привіт кажуть? Но реакція чомусь негативна. І воно запам'ятовує тільки сигнал. Воно не запам'ятовує, що ви йдете на тротуарі, що ви збоку, що вас машина збити не може. Засигналили? Оп, стоп. У нас мусить бути якась реакція. Може, то і не мені взагалі. Взагалі, може, це в сусідній вулиці. Щоб ви зрозуміли, яка різниця між пам'яті, от щоб глядачі зрозуміли. Оця пам'ять моментальна. Вона моментально дає реакцію. Вона називається імпліцитна, то імплементація. Є пам'ять експліцитна. Це пам'ять. От скажіть мені, будь ласка, пані Ірина, що ви їли в неділю ранком? Треба згадати. Думайте. Кашу. Кашу. Сім секунд. Якщо б падала граната, і ви лише через 7 секунд зрозуміли, що треба ховатися, вас би вже вбило? А чому? Тому що то, що ви їли кашу, ніякого значення для інстинкту самозбереження немає абсолютно. Тобто, їли ви кашу, їли б ви котлети, чи їли б круасан. А сигнал ви реагуєте зразу, вам не треба 7 секунд рахувати. От така різниця в пам'яті, така гра. Це швидка пам'ять. Це навіть можна його назвати інстинктом. Павло його називав умовним рефлексом. Тобто в пам'ять дуже коротка, фрагментована, вона вибирає фрагменти, що були самі небезпечні для вас, і запам'ятовує їх на все життя, щоб ви зберегли себе як істота, щоб у вас спрацював інстинкт самопродовження. Оце то, що є, в принципі, самий основний інстинкт, на якому ми живемо. Ми всі хочемо далі жити. Не хочуть далі жити тільки хворі люди, які вже мають не психоемоційні, які мають психічні розлади, мають виражену депресію, суїцидальні думки, конфлікти з собою, і вони хочуть покинути цей світ. Тому що вони перед цим абсолютно здорові люди, які не вирішують свої проблеми. А ті, хто вирішують свої проблеми, завжди хочуть жити далі. Навіть самі важкі хворі, які в мене були в кабінеті, завжди вони хочуть жити далі. Людина по своїй суті не хочуть жити тільки ті, хто має вже певний психічний компонент від органічного захворювання чи від психічного захворювання. Але це вже особливий стан пацієнта. Тут і суїцид – це особливий стан пацієнта. Тому ми запам'ятовуємо все, що є небезпечно, а під час воєнного стану, під час війни цих небезпек стає більше. І саме головне, що все суспільство перебуває в цьому стані можливої небезпеки. Тому рівень тривоги зростає, і в кожного переважають свої тривожні розлади. Якщо вже говорити про тривожні розлади, то їх є декілька розладів настрою. І окремо стоять, як ви вже казали, психічні розлади. А психічні розлади часто це явище заперечення. От є типові реакції, і типова реакція яка? От коли є небезпека, то у нас є два типові реакції. Да? От на вас на руку сів комар. Що ви з ним будете робити? Зразу або вбити хочемо, або зігнати. Тобто всі знають, цю панічна реакція – це бий або тікай. Я думаю, це описано у всій літературі, це модно. Але є нестандартні реакції. Коли людина не може прийняти рішення, коли вона розуміє, що для неї ситуація вкрай важка, і вона не знає, що робити. Що зробити тоді? Вона не знає, чи тікати, чи бити. Вона не може вирішитися ні на що. Звертається до когось за допомогою? Вона не може говорити, нема допомоги. Вона розуміє, ми дуже часто хочемо вирішувати, коли ми знаємо, який план вирішувати. І тут виникає дуже такий, знаєте, цікавий варіант. Солдат – це називається бойовий стресовий розлад. Коли солдат абсолютно здоровий, попадає в психічний такий нокаут, і він не може далі воювати, хоча він фізично здоровий.
в нас ми часто переходимо в явище уже далі, яке зациклюється. От жінки, яким приходила якась неприємна, скажімо, новина. Всі люди, не тільки жінки, яким приходить інформація, з якою вони не можуть справитися. От що робить мотор? От мотор їде. Йому дають позамежове навантаження. Що тоді буде з мотором? Що робить мотор? Він перестає працювати. Він там, я так, все, він взагалі не робить. Так само людина. Якщо в неї виникає момент, коли вона не може прийняти жодного рішення, вона втрачає свідомість. От давно жінки класично робили що? Вони втрачали свідомість, чому? Організм брав тайм-аут. І от слідуючими розладами, які виникають за розладами тривоги, це розлади тайм-аута, які мають дисоціативне рішення. І тоді люди стають хворі, причому це не симулянти, які мають псевдозахворювання, тому що вони мають явище вторинної вигоди. Вони не можуть прийняти ту зміну ситуації, яка є, вони не можуть прийняти цього нового рішення, і вони не можуть рухатися далі самі. Вони віддають всю відповідальність за себе навколишнє. І от такої речі, в принципі, присвячена моя книга, яка я написав до війни, але вона, знаєте, у пошуках невідомої планети або псевдоепілепсія. Це не епілепсія. Це книга, яка присвячена планетам, там буквально по декілька сторінок, а присвячена саме психології людей, які мають такі дисоціативні розлади, які насправді важко хворі. Після війни, і вже тепер їх стає чим далі, тим більше. В цій книзі я показав і рисунки, як люди себе уявляють. Тому що ми маємо два інстинкти. Інстинкт самозбереження, інстинкт самопродовження. І друга велика проблема – це проблема особистісних відносин, інтима, яка впливає і є в кожного з нас у голові. Тому що ми живемо двома страхами. Є два чоловічі страхи і два жіночі страхи. Чоловічі страхи – це програти комусь щось, або виявитися сексуально нездатним. Жіночий страх – це втратити любов, або залишитися одна. І в воєнний стан нам треба показати, що так, є проблема, є небезпека. Але треба показати, що Путлер, він би хотів що? Щоб ви не раділи, щоб ви не ходили в ресторан, щоб ви не ходили в театр, щоб ви чекали і перейшли всі або в стан крайньої тривоги, коли ви не здатні працювати, або в дисоціативний стан, коли 100% не здатні працювати. І тоді суспільство не зможе опиратися. Суспільство, яке посміхається і вміє радуватися сьогоднішньому дню, воно не переможне по своїй суті. Так само, як і людина. Тому що уявіть собі, що ви маєте прекрасну, хорошу роботу. Так? І вам кажуть, вас зараз звільняють з роботи, все, падає бомба, вам нема місця роботи. З одного боку жах. А з іншого боку, це не забороняє вам за вечором піти з друзями, порадуватися життю. Не тому, що ви не знаєте, що завтра буде, а тому, що ви хочете просто жити сьогодні. Бо завтра треба віддати Господу Богу. Зразу зустрічне питання. От зараз багато обговорень у людей виникає. Чи варто зараз ходити відпочивати? Хтось їде на море, гарні фотографії постить, чи в той же ресторан. А інші сидять в окопах умовно, в жахливих умовах і віддають життя. Викликається дисонанс. Так ходити відпочивати чи ні? Дуже хороше запитання. Я очікував це запитання. А з точки зору психології, я завжди говорю дуже просту річ. Сама ефективна боротьба з ворогом – це високопрофесійне виконання своїх обов'язків. А якщо для цього треба відпочинок, то цей відпочинок має бути. Як для інженерів, які будують ракети, як для солдат, які на передовій має бути ротація. Якщо ми ув'язуємося в довгий військовий конфлікт, на жаль, поки що воно виглядає так, то не даючи відпочинку, ми не зможемо робити далі. Типовим прикладом є наше серце. Якщо би серце не мало паузи,
ми б вже давно померли. Тобто це певно здатність керівництва держави враховувати психологічні особливості і показати, що от хто, коли і як має право на відпочинок. Тримати довго в напрузі нам не вийде ніяк. Є закон Ганса Селія стреса. Спочатку йде шок, далі резистентність, далі плато, коли ми тримаємося, а далі різке виснаження. Тобто ми мусимо враховувати цю науку. Тому людям всім треба враховувати ці моменти. Можливо, з точки зору психології, не треба, так як раніше, я проти того Фейсбукові постити оце, що от ми тут відпочиваємо. Ви відпочиваєте, це ваше право. Хтось в цей момент воює. Тут дуже важливо, що у суспільстві є спільна мета. Мета для психології, от коли я лікую пацієнтів з псевдоепілепсією, я завжди говорю так, а для чого вам вилікуватися? То в мене є одне питання, коли до мене приходять пацієнти, і вони всі приходять, доктор, ми приїхали до вас там з Львова, з Хмельницького, тільки скажіть мені, як мені вилікуватися? У мене є одне бажання в світі вилікуватися. Коли я вже встановлю діагноз псевдоепілепсію, я їм кажу, так скажіть мені, будь ласка, скажіть мені одне ваше бажання, яке не пов'язане із здоров'ям. Що ви хочете? І отут так само у суспільстві виникає мета. Ми повинні зупинити навалу орків. Для цього кожен на своєму місці має високопрофесійно відпрацювати. Хтось заробити гроші, хтось полікувати, хтось взяти інтерв'ю, а хтось прекрасно воювати і максимально знищувати. Для цього всього треба все-таки правильне зміння фаз напруження і розслаблення. Тому правильний підхід до відпочинку, він не то, що чи можна, він необхідний. Ми не витримаємо без нього довго. Отож, уже бачу такі ознаки розладу психоемоційного. Це тривога, ми про це говорили, і стрес. Якісь іще є? Дивіться, тривога за собою тягне, тут можна читати довгу лекцію, але треба розуміти, що тривога за собою тягне розлади настрою, тягне за собою основні типи, я дуже коротко розкажу, тривожних комбінацій. Це перше, це так звані панічні атаки або панічний розлад, коли приходять напади, і людина не може справитися. Друге – це соціальна фобія. Людина не може при людях сказати те, що вона думає, тому що вона думає, що про неї будуть думати, що вона щось зробила неправильно і невдало. Третє – це явище, яке називається ОКР. Це обсесивно-компульсивний розлад. Це нав'язлива думка, яка переходить у нав'язливий рух. Самий простий варіант, самий простий смішний, да? Сплюньте через ліве плече, щоб не було чогось поганого. Ну, нема досліджень, які доказали, що якщо ви не сплюнете, то станеться погане. Але ви знаєте, люди переходять на в'язливість. От, наприклад, в мене є тепер знайомі, які чекають повітряну тривогу, і вони знають, що якщо вони три рази не вискочать по ступенці вниз швидко, значить, не дай Бог, вона буде реально. Я кажу, ну, це не пов'язано з цим. Але вони так вірять. Є хворі, які до цього, наприклад, до війни, беремо такий простий, є люди, які миють по 200 разів на день руки, щоб не заразитися. Ну, так, що вже кожа просто. Але вони, в мене була хвора дуже цікава, яка ходила до всіх гостей своєю ложкою, чашкою, тому що там погано, випадково там погано помили посуд. І ОКР дуже, воно інвалідізує, воно робить людей інвалідами, тому що вони переходять, стають ходити на роботу, торкатися різних речей, тому що ще один дуже небезпечний розлад – це явище генералізованої тривоги. Це коли тривога не з приводу просто там повітряної тривоги чи з приводу там здоров'я, а це тривога за все. Це людина, яка постійно живе в тривожному розладі. Отакі основні комбінації тривоги, які виникають, які несуть за собою. І вони мають свої нюанси, певно, виникнені генетичні і епігенетичні, тобто навколишнє середовище, і, відповідно, різні підходи в лікуванні. Тому, коли ми говоримо про таких пацієнтів, а їх стає багато, то треба мати індивідуальний підхід, але враховувати те, що всі ми люди і маємо стандартні страхи і стандартні підходи
ну і стандартний інстинкт. Ну і коли має бути людині той дзвіночок, що все, вже не справляюся самотужки, нам треба звертатися до фахівця. Тому що в нас є стереотип у суспільстві, що психіатр – це все, вже в мене шизофренія, це, ну, ми ще не готові звертатися, да, на консультацію. Все ж таки, коли от, дійсно цей сигнал, пора до лікаря? Дуже хороше запитання, і довгий час в світі науковому точилися такі, знаєте, спори. Що таке норма, що таке патологія? Коли треба йти, коли не треба йти? Ну, перше, норма – це все те, що не загрожує життю власному і здоров'ю, і життю і на здоров'ю навколишніх. То це вже тепер в психіатрії норма. А коли треба йти до лікаря? Перш за все, не обов'язково йти до психіатра. Є нейропсихологи, є психотерапевти. Психіатр займається психічними розладами. Я зараз поясню, в чому різниця. А психотерапевт – психоемоційними розладами. Треба йти тоді, коли це починає заважати вашій роботі або вашому відпочинку. От коли ви приходите на відпочинок і починаєте думати, і не можете розслабитися, значить це є вже певний елемент, скажімо, порушення, яке потребує корекції. Це може бути порушення сну, порушення харчування, порушення емоцій, тобто постійно поганий настрій. Оце вам заважає вже на роботі. Треба йти до лікаря, тому що ви вже несете збитки. Психологічні, фізичні, треба йти збитки. Друге питання, яке виникає, що далі робити, як віддиференціювати, куди мені йти, до психотерапевта чи до психіатра? Для цього є два реєстри. Є психотичний реєстр, де треба йти до психіатра, і є непсихотичний реєстр. От, наприклад, нав'язлива думка. От жінка, конкретний приклад, з настанням війни, яка переживала, вона тепер нав'язливо думає, що якщо вона побачить ніж, то вона може пошкодити комусь із своїх близьких. Куди йти? До психіатра чи до психотерапевта? Часто ми самі собі надаємо якісь значення. Дивимося на себе в дзеркало, ми як некрасивий, там ще щось треба. Насправді це не означає, що так. Якщо вона таке подумала, то вона думає, що вона, певно, зійшла з розуму. Але вона критично до цього ставиться. У пацієнтів, які нав'язливі думки, вони критично відносяться до своїх думок, розуміють, що вони неприємні, і вони цього не хочуть. Для того, щоб ви це зрозуміли, ви хоча б раз стояли на високоповерховому будинку на балконі або на краю прірви. Була думка, не дай Бог, зараз впаду. Ну, нормально, так, звісно. Що це нормальна думка, що я хочу впасти? Я ж не хочу впасти, правильно? Но можу впасти. Так само тут. Просто в цих людей внаслідок війни або внаслідок стресу ця думка зациклилася, а у вас думка прийшла, і ви відійшли, і вона пішла. Оце психотерапевт. А якщо у вас виникає думка, або у вас ви відчуваєте, що от ви на краю прірви, а з вами говорять два голоса, що ходи сюди, ми тебе тут чекаємо, такої думки у вас не було, правильно? Тобто це вже психотичний реєстр, це вже галюцинації. От вони чітко йдуть до психіатра. Тобто там, де є психотичний, то, що є нереальним, коли людина відчуває голоса, коли людина зустрічає 10 інопланетян зразу, хоча все можливо в цьому житті, я не заперечую. А коли вона говорить про речі, яких реально не існує, це психотичний реєстр. А коли людина існуючим речам надає надмірне значення, ну, да, хтось може не виходити з підвала. Він боїться. У мене друг, наприклад, систематично всю сім'ю в Ужгороді, я вибачаюся, зганяє в підвал, тому що є повітряна тривога. Це його право. Але він надає надлишок цьому значення. Він в цьому бачить. Тобто це йому це вже заважає повсякденному життю, тому що є реальність і нереальність. Тобто все якесь суб'єктивне відчуття, але воно, в принципі, керує людьми. От така, в принципі, різниця між цими двома напрямками, до кого йти.
А які наслідки, от, і який зв'язок, можливо, психоемоційного здоров'я з фізичним? Тому що якщо не лікуватись, не звернутися вчасно, воно, напевно, затягує людину у ту прірву і, напевно, виявляється вже у фізичних хворобах. Чи я помиляюсь? Ви знаєте, є така окрема тенденція, якою ми займаємося в нас в інституті, це психосоматична медицина. А був старий, я мушу сказати, старий, дві старі школи неврології і психіатрії. Тоді ще це було одне. Це було 19 століття, це школа британська і школа Жана Мартена Шарко французька. А щоб ви розуміли, що може зробити психіка. Що зробили британці? Британці приговорили до смертної кари людину, зав'язали очі, гострим, але таким, скажімо, тупим ножом. І смертна кара була через те, що йому поріжуть вени на ногах, руках, і він втратить багато крові. Йому тупим ножом просто провели по шкірі і залишили лежати. Через півгодини-годину він помер від гіповолемічного шоку. Організм так спрацював, що все в кров йшло в депо, інфа серцеве не хватило для. Що зробили французи у відповідь? Це класичний варіант. Це Жан-Мартен Шарко вводив людину у гіпноз, брав копійку і сказав, я тобі кидаю на руку копійку, і це копійка дуже горяча і розжарена. Він брав звичайну копійку з кишені, монету ставив на руку, і там появився опік з волдарями. Наш організм може робити деякі чудеса, які ми не знаємо. Якщо це пояснювати з сьогоднішньої філософії, то мова йде про те, що коли ми знаходимося в стані постійної тривоги, я вже говорив, що шок, резистентність, плато, виснаження. Оце виснаження йде по всіх системах. І тоді, коли виснажується весь організм, кожен із нас має так званий, в латині це називається locus minoris, або слабе місце. І це слабе місце починає пробивати. Було навіть, чому ми говоримо про цих псевдоепілепсію, було навіть таке дослідження, яке доказало, що ті пацієнти з істерією, бо це істерія свого роду, да? Не свого, це є істерія. Ті пацієнти, які з істерією говорять, що їх турбує то, через деякий час, через 20-30 років, там появлялися органічні зміни, які реально почали турбувати. Тому сила психосоматики дуже сильна. І то, що ми говоримо, я не кажу, що слово матеріальне, це не так. Слово матеріальне – це то, хто абсолютно вірить в Бога. А таких я ще не зустрічав. Але постійне виснаження опірних сил – це є шлях до органічного розладу і шлях до реальних фізичних хвороб, з якими далі дуже важко справитися. Ну і, власне, хочеться почути поради, як дбати про своє психоемоційне здоров'я, щоб не допустити дійсно розладів, і звідки брати зараз на це ресурси? Знаєте, я свою лекцію, я не знаю, я там робив лекцію спеціально, як боротися з тривогою під час війни. Вона довго тривала, десь на 40 хвилин, які пункти зробити, починаючи, що за кимось треба доглядати, з кимось треба спілкуватися. За браком часу, я розумію, так? Я дуже скорочу відповідь, максимально скорочу. Так, на один, два, три, на пункт. Так, на один. Всього-навсього на один. А людиною керується, все-таки, знову кажу, момент. Людиною керує по Фрейду любов і голод правлять світом. Я би переформатував страх і задоволення. Для будь-якої боротьби з емоційним виснаженням треба мати задоволення. Задоволення буває різне. Фрідріх Ніцше сказав фразу, з якого, я думаю, що живе і дуже багато солдат, які нас захищає практично всіма. Жити тепер в Україні важко. Але якщо я для чого або для кого жити, не грає ролі як. Тоді ти можеш це задоволення отримати сьогодні. В кожного задоволення буває різне. Нема задоволень одинакових для всіх. І коли я працюю з пацієнтами, то я часто говорю, наше завдання з вами – знайти, як ви можете отримувати це задоволення. Якщо ми це знайшли і ви зможете це реалізувати, у вас не буде психосоматичних проблем, психоемоційних розладів. Якщо я це не зможу знайти, і ви не зможете реалізувати, будь-які ліки можуть допомогти вам тільки тимчасово.
в психоемоційних компонентах, в психоемоційних порушеннях ліки діють як спасательний, як рятувальний круг. От кидаєте рятувальний круг, людина на ньому тримається. Тобто ви йому кинули, так само пацієнт. Він взяв таблетку, а тепер вже дуже модно. Тепер в аптека, гідазепам, все, спокійно. І люди потихеньку стають наркоманами самі. Тому що вдалі без цих ліків не можна. А море емоцій – це море. І от психотерапевт – це тренер по плаванню. Пацієнт повинен навчитися плавати в цьому морі емоцій. І тоді ми можемо забрати ліки, цей рятувальний круг, і пустити пацієнта плавати, бо він сам знаходив в тому кайф. От якщо ви вчили плавати, спочатку страшно, неприємно все, а далі яке приємно, коли ви можете поплавати. Так само тут знайти задоволення в житті, це, певно, є основне завдання психотерапевта, як в мирний, так і в такий воєнний період. Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову, такі гарні поради. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я, кайфуйте від життя!